повернулися в прямий ефір телеканалу НТН. Це ток-шоу «Мир чи війна». Ми дякуємо, що ви з нами. Добрий вечір усім, хто, можливо, щойно долучився до екранів своїх телевізорів. Ми продовжуємо обговорювати тему коронавірусу, локдаунів, вакцинації. І сьогодні ще другу частину нашої програми. Я хочу почати з заяви, сьогоднішньої заяви мера Кличка. Він звернувся до уряду з вимогою запровадити загальнонаціональний локдаун. Тобто, на його думку, те, що ці обмеження, які діють зараз, вони недостатні. І зараз з нами на зв'язку є, так, я сподіваюся, начальник головного управління Держпродспоживслужби Києва Олег Рубан. Пане Олеже, я вітаю вас. Скажіть, от цю заяву мера Віталія Кличка, чи поділяєте ви? Чи вважаєте, що дійсно так необхідно робити, на всю країну запроваджувати локдаун? Сьогодні необхідно розвитати місто Київ, як вилити мегаполіс, в якому щодня майже 230 тисяч населення мігрують з інших областей України. І сьогодні дійсно необхідно розглядати посилення заходів протиепідемічних в цілому по всій державі. Ми сьогодні спостерігаємо неблагополучний сценарій розвитку цієї ситуації. Пане Олеже, вибачте, будь ласка, Катя, перепрошую. Пане Олеже, вибачте, все дуже добре, але вас дуже погано чутно. Можете, будь ласка, до мікрофону ближче, щоб глядачі також змогли вас чути, тому що зі зв'язком зараз проблеми. Так, давайте ближче спробуємо ще раз. Питання ви почули, продовжуйте, будь ласка, думку. Ще раз повторюю, що Київ – це мегаполіс, і, на жаль, сьогодні у нас необхідно впроваджувати посилені протиепідемічні заходи в цілому по всій країні. І це необхідно вирішувати виключно на рівні уряду, тому що дані заходи необхідно впроваджувати виключно урядом. Що стосується звернення мера Кличка, це не виключно да, пане Олеже, вибачте, будь ласка, дуже поганий зв'язок. Ми ще раз спробуємо перевірити його. Давайте, і, можливо, зараз, тоді ще налагодимо. Так, зараз наша технічна служба ще раз спробує налагодити зв'язок, щоб просто ми всі чули і могли реагувати на те, що ви кажете. Локдаун. Те, що сьогодні сказав Кличко. Пане Тарасе, питання до вас. Можливо, це політична заява? Чи дійсно нам потрібно це? Чи потрібно на всю країну? Чи, можливо, його варто просто дотримуватися в тих регіонах, де зараз дійсно небезпечна ситуація? І миттєва реакція МОЗ, коли відреагували, сказали, ні, цього не буде. І Шмигаля. Ну, дивіться, є і політика тут, та вона більше така пов'язана з тим, що центральна влада намагається зараз кинути всю відповідальність тепер на міста і на мерів, там, да, що начебто ми не до чого, тепер ви розгрібайте те, що ми не зробили за рік. Там, да. Можна було ще говорити, що рік тому, коли запроваджувався перший локдаун, що вони не знали, там, да, вони не розуміли, ну як по всьому світу. Пройшов рік, там, да, нічого не зроблено, а від слова зовсім. Там, да. Інші країни, ну там, припустимо, як діяли інші країни, або провозили модернізацію, наприклад, там той же кисневої системи. У нас цього не було зроблено, тому що було зрозуміло, що вона застаріла, ще радянська система. Не було зроблено, так? Швейцарія там, да, за півроку встигла побудувати 3 лінії з виробництва вакцин. Абсолютно, там, да? 200 мільйонів доларів. Це не такі великі гроші навіть для нашої країни. І тепер вони можуть виробляти вакцину, ну, не власне розробки, але вони можуть це робити, але ж це ж залишається в країні. Що? А у нас є потужності для того, аби виробляти вакцину? У нас фармацевтичне підприємство є у Харкові і в цього. В чому проблема тоді? От, а тому що ніхто нічого не робив там, да? Так беріть цих приватних власників там, да? Дайте ми вам половину грошей дамо, поставте і буде у вас виробництво вакцин. Нічого не було зроблено, так? Про завіз вакцини і про контракти я вже мовчу. Це вже провал, на, не, про, просто провал там, да? Для прикладу, Білорусь і так далі. Я, для мене цікава от позиція, от, я дивлюся, є така країна Зімбабве там, да? З величезною інфляцією там, да? Просто мертва влада, ну, по суті, її там і не існує такої. Знаєте, які там вакцинація? 15 мільйонів населення, 100 тисяч вакцинація, вдруге вже 25 тисяч людей. Зімбабве. Тобто, знаєте, я вже не можу порівнювати з цим. Коли говориться, що тут проблема в тому, що колапс абсолютно управлінський на всіх рівнях. Навіть тут питання не в Степанові. Це загальна проблема. Чому? Тому що, коли говориться, там, да, чому люди зараз не хочуть дотримуватись локдауну? Не через те, що вони такі дурні, не через те, що вони не хочуть зберігати здоров'я. Вони розуміють, що ніхто допомагати їм не збирається. Там, да? Коли говориться, що ми гроші витрачали на підтримку економіки, шановні, коли ви гроші на будівництво витрачаєте, це не підтримка економіки, брехня. Я вам скажу чому. Тому що коли ви витрачаєте гроші на дороги, а хто будує дороги? Китайці, да. Турки, так. Да, які завозять.
техніка імпортна. Бітум імпортний, до речі, з Білорусі. Чому? Є ще наші компанії, які будують. Пам'ятаєте зговіри з цей, коли розслідування проводили журналісти? Так, я про ціни вже мовчу. Але свої, два рази ціни я вже мовчу. Тобто бітум імпортний зазвичай з Білорусі, до речі, з російською нафтою. Там, да? Навіть робочу силу. Я особисто бачив, що турки привозять в Україну власну робочу силу. Давайте ми все ж таки в медицину повернемося. Ні, це управлінський колапс. А тепер розплачуються за все це люди своїм здоров'ям, лікарі, які зараз просто в цілодобовому режимі сидять і працюють, які не забезпечені не цим. Звичайно, що їм треба подякувати, але це через те, що був провал управлінський. Більш того, ніхто нічого не збирається робити. У нас буде Pfizer. Коли буде Pfizer, там, да? Невідомо. Там, да? Тим більше вже підтверджується це меморандум про намери. Тобто провал, колапс. Ми бачимо це просто на власні очі. І, на жаль, розплачуються тепер люди і здоров'ям, і своїми життями, ті лікарі, які захищають нас. Кіра, грошима, абсолютно точно. Локдаун – це точно є не панацея. Це спосіб допомогти медичній системі якимось чином збільшити свої обсяги і збільшити кількість ліжкомісць. Ми вже рік бачимо, що локдаунами борються з проблемами, з якими потрібно боротися іншим способом. Я зараз повернулася з Дніпропетровської області, я там спілкувалася з різними підприємцями, так само, як і в Києві, так само, як і в області Київській. Всі питають, перше, чому вони повинні дотримуватися локдауну, а друге, коли ж це все закінчиться. І відповіді хорошої немає. Чому? У уряду немає стратегії, яким чином він буде боротися з коронавірусом, немає гарного розуміння, яким чином виходити з ситуації, і немає стратегії підтримки підприємців. Люди кажуть, зробіть хоч щось для нас, для того, щоб ми могли виживати. Так. Я цього тижня подала законопроект про 4 кроки підтримки малого та середнього бізнесу. По-перше, я вважаю, що коли люди і бізнес сидить на карантині, вони не повинні платити єдиний соціальний внесок. І люди, які на них працюють, також. А це чим перше. Тоді наповнювати пенсійний фонд? А з чого платити єдиний соціальний внесок, якщо ви не працюєте? Я розумію, але є відповідь на це запитання? Звичайно, треба сідати з прем'єр-міністром Шмигалем і працювати над тим, щоб переформатовувати якимось чином. За рахунок пенсіонерів будемо допомагати бізнесу. Прекрасно. Яким чином зараз, яким чином бізнесу платити зараз ці податки? Тобто локдаун вводиться, а рішення, яким чином людям платити податки, немає. Ігра, при всій повазі, як пенсіонерам виживати? Друге питання. Друге питання з приводу підтримки бізнесу зараз і малих та середніх підприємців. Це мораторій на перевірки. Робили його минулого року, цього року також будемо робити. Чому? Якщо у вас закрите підприємство, чому до вас має приходити зараз перевірка, дивитися ваші бухгалтерські документи? Ну це ж просто зробити, це якісь кроки на зустріч людям, які потрібно робити зараз. Третє питання – це розширення, яким чином роздають 8 тисяч гривень за кведами. Розширити ще не тільки за першим кведом, яким люди працюють, а за першими 5. Це прохання від підприємців, від асоціації підприємців допомогти їм отримати цю допомогу. Тобто зарегульовано все, ви маєте на увазі? Ви про це? Ми збільшуємо можливості цієї регуляції. Окей. Ну і, звичайно, повертаємося до питання, коли це все закінчиться. Єдина відповідь чому не буде більше локдаунів? Тільки якщо збільшиться кількість вакцинованих людей. А зараз ми повернемося до цього питання. Ну, я хочу сказати, на цьому тижні так те, як поводився бізнес, я зараз хочу, зокрема, сказати про таксистів, які в перший день, коли зупинився громадський транспорт, в 10 разів попіднімали свої ціни. І зараз, ну, слава Богу, там антимонопольний комітет займається, але це ж... Ну, це ж теж зворотня сторона цього локдауну, коли хтось там наживається на тому, що людям не може доїхати до роботи. А громадський транспорт фактично 50 на 50. Я перепрошую, одну хвильку, просто 50 на 50. Київ зупинився повністю, зараз лише про Київ говоримо, так? Але і в Миколаєві були проблеми, в Одесі були проблеми, в містах-мільйонниках були проблеми. Знаєте, от що це? Давайте на камеру просто покажу нашим глядачам. Це спецперепустка у громадський транспорт. Це найжаданіше зараз, найбажаніше зараз папірець. Так, тобто за ним кияни і гості столиці стоять в чергах. Вони намагаються, зокрема, вибити фактично для себе ось таку перепустку, тому що їм потрібно доїхати до роботи, з роботи додому і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, фактично, той стан, в який зараз занурили людей, ну, він дуже поганий. Абсолютно. Так, я хочу долучити наш Олег, пан Олег чекає, все ж таки налагодила зв'язок. Пані Кіро, ми потім дамо слово. Так, повернемося. Пане Олеже, чи чуєте ви нас? Так, добре? Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, все, прекрасно. Так, прекрасно, чудово. Скажіть, будь ласка, от, власне, і про цю перепустку, і про загальний національний локдаун, ваша думка?
Є зв'язок з паном Олегом чи немає? А, дамо питання. Будь ласка. Що стосується локдауну, сьогодні дійсно це вимушений захід, і в Україні немає іншого, щоб проведення заходів, ніж впровадження саме жорсткого протиепідемічних заходів. Що стосується інших заходів, які проводяться в інших цивілізованих країнах, це епідрозслідування, це масовий скринінг, вакцинація. Це, на жаль, зруйновано попередньою владою Міністерства охорони здоров'я і нічого не робиться в покращенні. Що стосується міста Києва, я повністю мера підтримую, тому що вимушений в місті Києві через завантаження ліжок впроваджувати непопулярне рішення щодо і громадського транспорту, і дитячих дошкільних закладів, і інших заходів, які зменшують мобільність населення. Сьогодні в місті Києві критична ситуація. Ми йдемо сьогодні по найгіршому сценарію, і сьогодні необхідно розглядати продовження карантинних заходів ще майже на 3 тижні. Пане Олеже, дуже коротко. Перше питання. Чи підтримуєте загальнонаціональний карантин? Друге питання. Чи підтримуєте комендантську годину? Я підтримую впровадження жорстких протиепідемічних заходів в цілому по Україні з контрольована самоізоляція, яку сьогодні не проводиться. Але ж це багато хто відомств за це має відповідати. Так, це багатовекторна секторальна робота, і це необхідно розглядатися на рівні РНБО і на рівні уряду. Дякую дуже, Олег Рубан був разом з нами на зв'язку. Дякуємо, налагодили зв'язок і зрештою почули вас. Дякуємо. Вакцинація. Напевно, аби не було у нас тих локдаунів, які ми переживаємо час від часу, так, і з огляду на те, що і Європа зараз теж переживає локдауни, але в них хоча б почали щепити людей. У нас, це мізерні, так, показники. Пане Микола, напевно, питання до вас. Чому ми провалили цей кейс? Чому у нас загальнонаціональний план вакцинації пишуть зараз у квітні, коли Європа вже 3 місяці як щепить людей, чому ми його не писали в листопаді, чому ми не підписували контракти минулого року, а чому зараз, по суті, коли ми шукаємо по світу залишки якихось непотрібних вакцин? Ну, чому, пані Катерина, це, мабуть, питання не до мене, але я вважаю, що і питання локдауну, і питання ситуації в медичній системі, і питання вакцинації – це абсолютно пов'язані між собою питання. Если мы вернемся такой в ретроспективу год назад, то мы вспомним прекрасно, что это был жесткий локдаун, общенациональный локдаун. И нам объясняли, что мы должны потерпеть для того, чтобы подготовить медицинскую систему. После того, как стали локдаун чуть-чуть попускать постепенно, нам говорили о том, что мы должны как бы вот сейчас на основе вакцинации, мы выйдем в совершенно другую ситуацию. Я очень хорошо помню, опять же, в моей родной Одессе летом, работали на полный рост дискотеки, ночные клубы и так далее, без всяких ограничений. В какой европейской стране в тот период, не сделав вакцинацию, такое происходило? Возможно. Теперь опять мы возвращаемся, не имея... То есть те все время потихоньку выходили из этой ситуации, вакцинировав своих граждан, налаживая медицинскую систему, хотя у них совершенно другое качество этой медицинской системы. Мы, при всем моем уважении к слугам, но еще раз повторюсь, я считаю, что если мы говорим о корректировке медицинской системы, то это должно было быть не при профилировании одних коек, которые лечили, скажем, сердечно-сосудистые заболевания, различные другие там ургентные и так далее вещи, а это должно было быть строительство новых коек, под эти выделялись колоссальные деньги, там порядка 64 миллиардов гривен. Потом нам сказали, что это вообще не ковидный фонд, что это просто деньги, которые должны оживить экономику и так далее. Эти деньги должны были тратиться на медицинскую, развитие медицинской системы, раз. А вторая ситуация, это полностью проваленная ситуация с вакцинацией. Ни одна страна мира не находится в таком положении. И когда, опять же, чтобы не переплеталась там с политикой российская вакцина, но когда заходит речь о спутнике ВИ, и когда многие европейские страны его просят, уже сертифицируют его в экстренном порядке, а когда представители ОПЗЖ договорились о том, что эта вакцина будет производиться в Украине, и эту ситуацию полностью зарубили,
Это абсолютно ненормально. Мы должны в вопросе вакцинации были уйти от политической составляющей. Если спутник ВИ рабочая вакцина и может принести пользу, она должна была работать. Давайте зараз представники влади дамо змогу відреагувати, а потім пані Кіру, ми бачимо, вибачте, будь ласка. Перед вашою, да, перед вашою відповіді я хочу, щоб ми показали графіку, тому що ми її підготували, наглядно, можливо, побачили про те, як відбувається вакцинація у нас і в світі, і у найближчих наших сусідів, і у нас, і Ізраїль зараз це країна, яка, ну, випереджає всіх, напевно, тому що там другу дозу вже половина населення зробили, а в Україні щеплених українців менше 1%. Не найгірша ситуація, тому що в Білорусі вакцинували ще менше, але повертаючись до цієї цифри про другу дозу, вдумайтеся, ми почали, якщо в березні, так, вакцинацію, зараз другу дозу тільки 5 людей отримали. Пані Олено. Буквально нещодавно керівник Всесвітньої організації охорони здоров'я зробив заяву стосовно того, що в світі зараз дуже нерівномірний розподіл вакцин, і цей розподіл визначається саме рівнем доходів держави. На превеликий жаль, Україна не є такою багатою країною. Зімбабве, колеги, давайте без фейків, будь ласка, і без маніпуляцій. Наші телеглядачі зараз можуть зайти до інтернету, набрати Зімбабве вакцинація і подивитися, що ті цифри, які говорив колега, трошки не відповідають дійсності. Будь ласка, я вас не перебивала, коли ви говорили, можна я далі скажу. На сьогодні Україна себе не може порівнювати ні з Ізраїлем, не може порівнювати ні зі Сполученими Штатами, ні з Канадою, на превеликий жаль. У багатьох європейських країнах зараз, знаєте, спрацював так званий вакцинний націоналізм, або можна називати вакцинний егоїзм, коли закуповувалися вакцин більше, навіть чим населення. До речі, перевірили 1% населення в Зимбабве вакциновано. Перевірили інформацію. Перевірте, будь ласка. Ми перевірили, наша редакція, це мені підказують. Не у вас, а у колеги. Дивіться, на сьогодні в Україні укладено контрактів на 32 мільйони доз вакцини. На 24, вибачте. 24, і це контракти, плюс ще програма COVAX. Да, 32 мільйони доз Україна отримає. Ну, ви кажете, законтрактовано, я кажу, 24 законтрактовано. Президент дав завдання Міністерству охорони здоров'я до кінця року, щоб 70% населення України було вакциноване. Мене особисто також ця ситуація не влаштовує з вакцинуванням, але на сьогодні ми маємо такі цифри, таку статистику, і мені здається, що нам ще багато буде потрібно робити для того, щоб зняти оцей бар'єр недовіри до вакцин. Тому що ми знаємо, що навіть зараз, коли йде вакцинація ковішилдом, є певний відсоток, який вимушені просто не використовувати, тому що не можуть навіть знайти ліга нет. На сьогодні не так давно дала розповідь дуже багатьох сімейних лікарів, які фіксують навіть таку проблематику. Тому і наше ще завдання робити якісь там певні речі на як просвітництво для того, щоб ще піднімати рівень вакцинації. Маленька репліка. Я задав питання на комітеті Радуцькому щодо того, чи реально виконати указ президента щодо вакцинації 70% громадян до кінця року. На що він мені відповів, що так, президент прийняв такий указ, це зона відповідальності виконавчої влади, якщо Степанов з нею не впорається, ми його покараємо. Все. Це була його відповідь. Ми дуже чекаємо, коли ж його покарають, тому що ще з минулого року, з травня місяця минулого року, ми збираємо... Я не думаю, що зараз чиїсь відставки вкрай змінять ситуацію. Степанова – це те, що могло б абсолютно вирішити питання. Вже збирали підписи, ми знаємо про це. Дивіться, це мова якраз про те, про що сказала пані Олена. Як потрібно зробити так, аби привити культуру до вакцинації, наприклад, в українців. У нас є абсолютно наглядна історія, яка свідчить про те, що от є останні дані, наприклад, від української соціологічної групи, 56% українців не хочуть вакцинуватися взагалі. Коли у людей запитують, чому, абсолютна більшість каже, ми не довіряємо вакцині. Ми перед початком програми, до речі, запитали в наших глядачів, чи готові вони вакцинуватися і чому. Які відповіді ми почули, зараз прошу, якщо є можливість, показати, будь ласка. Хотіло би, наприклад, вакцинувати Pfizer, але я розумію, що в нас в Україну його, напевно, скоріше за все не завезуть. Я вважаю, що краще зробити прививку, ніж умереть. Тому я ще десь місяць назад, може, навіть раніше записувався на сайті. Вся моя сім'я буде робити обов'язково. Двояке від нього впечатлення. Як я... 50 на 50 сейчас. От вакцинации, много людей болеют.
от вакцинации потом негативные, ну, сказывается это очень сильно на здоровье. Уже щеплення зробили, жодних побічних ефектів. Процедура пройшла буквально непомітно. Стал би делать. Если бы была хорошая вакцина, которой бы я доверял, все-таки у меня одна жизнь, не хотелось бы на себе экспериментировать. Зараз так. І в продовження теми вакцинації, довіри-недовіри, я хочу попросити ще показати графіку про те, як зараз в Ізраїлі відбувається, тому що там, ну, підійшли насправді дуже, дуже відповідально до питання вакцинації. Там таку шалену соціальну рекламу запустили, все, щоб люди довіряли. І ефект від вакцинації вже є, тому що якщо в лютому було 70 тисяч інфікованих щоденно, то зараз це 4,5 тисячі, і там закривають ковідні лікарні, і там люди не задають собі питанням, чи довіряють, чи не довіряють. Вони довіряють владі, вони довіряють медичній системі загалом. І якщо медична система каже, що треба колоти, вакцинуватися, людей це нас збереже, то люди йдуть і немає ось такого шатання в думках. Якщо в тебе немає щеплення, ти від свого будинку 250 метрів в одну сторону і 250 метрів в другу сторону, ти більше ніде не зможеш перебувати. Пані Кірі, зрештою, дамо завершити думку. Вибачте, будь ласка, квітень просимо місяць. Вас. Потім Бандарас. Квітень місяць і влада тільки зараз напрацьовує національний план вакцинації. Вже 100 днів у парламенті лежить план вакцинації і дорожня карта вакцинації від голосу. Тому що ще в листопаді місяці минулого року було зрозуміло, що потрібно вести перемовини про вакцини, що потрібно готуватися. Що робив уряд? Що робив міністр Степанов? Чи він вів ці перемовини? Чи розробляв він план і стратегію, в яких буде першим кроком якраз інформаційна кампанія для того, щоб у нас довіра до вакцини була такою ж, як в Ізраїлі, або принаймні кращою і більшою? Ні, цього не відбувалося. Інформаційна кампанія провалена, закупка вакцин зараз провалена, і дійсно зараз є велика кількість людей, які не довіряють вакцині. Маленька репліка, можна? Ні, давайте я закінчу потім. Тепер, з приводу залишків вакцини. Перше, що є найболючішим зараз, це якраз логістика і менеджмент того, яким чином людям поставляють і дозволяють вакцинуватися залишками вакцини. Це ж, напевно, найлегше, що можна було зробити. Люди, зараз телефонуйте своїм сімейним лікарям. Домовляйтеся з ними, залишки вакцини є, вони є в Києві, вони є в регіонах. Це зараз можна зробити, вам зателефонують, і ви зможете вакцинуватися, якщо ви хочете. Але зараз у нас на другу дозу немає вакцини. На першу дозу на зараз є велика кількість вакцин, так, які ну, залишаються. А чим же ж ну, через 2-3 тижні? Але ж вони, якщо вони відкриті, у них є дуже короткий обмежений термін придатності. Да, там 6, декілька тому годин, зараз у нас є велика кількість людей, які можуть вакцинуватися, але не довіряють, і інші, які хочуть вакцинуватися, але не мають доступу. А чому не створений реєстр з людей, які бажали б вакцинуватися поза чергою? Такий реєстр десь є створений, але він абсолютно не працює. Тому, як завжди, українці повинні дбати про себе самі. І я закликаю кожного звернутися до сімейного лікаря. Зараз є безліч випадків в Києві, і в мене є знайома журналіст, яка працює також у соціальній сфері з людьми похилого віку. Вона вчора вакцинувалася, поза чергою їй зателефонував сімейний лікар, і за годину вона вакцинувалася. Це можна зробити, це потрібно робити Ковішов, зараз. Там залишилося дуже мало цих вакцин. Зараз хотілося б розпитати, можливо, пані Олена, у вас про Pfizer. На цьому тижні була новина про те, що ми законтрактували 10 мільйонів, очікуємо. Це рамкова якась угода, тому що якби це був контракт, то ми розуміли, що там, наприклад, до 24 квітня ми отримуємо там стільки-то доз. У нас цього, я так розумію, немає. Дивіться, ну, по-перше, уряд уже, пані Кіро, затвердив національний план вакцинації, з ним можна ознайомитися, не чекати розроблений 4 місяці назад голосом. Квітень. План вакцинації є, 32 мільйони доз розписані, і з 6 виробниками коротко, ще... коли ми можемо сподіватися на поставку Pfizer? Pfizer 2 місяці.
Також ведемо перемовини з 6 виробниками вакцин для того, щоб, можливо, ще перестрахуватися і переконтрактувати. На сьогодні жодна країна світу не може вам сказати, знаєте, з такою точністю, коли вона отримує свою дозу поставки вакцин, за якою ціною і таке інше. Головне, що вся інфраструктура під вакцину Pfizer, це дуже важливо, тому що там є певні обмеження щодо її, як вона повинна зберігатися. Вся ця інфраструктура існує, нам допомагають і партнери західні. Західні партнери, і на бізнес ми розраховуємо. Чи варто розраховувати на бізнес? Я не думаю, що на бізнес ми розраховуємо. Йдеться робота вже дуже давно, і повністю всі логістичні маршрути, яким чином вона буде доставлятися в регіон, як вона буде використовуватися. Я вас запрошую через 2 місяці до нашої студії, ми поговоримо про Pfizer і про темпи вакцинації. Да. Пані Тарас, пане Андрій. Про Зімбабве. 153 тисячі населення там вакциновано, 1%, тобто в 2 рази більше, ніж в нашій країні. А про вдруге вакциновано 26 тисяч, в 25 тисяч раз більше, ніж в нашій країні, тому що у нас аж 5 людей. Є така ще країна Ганна, там да, теж велика, це 500 тисяч вакциновано на 30 мільйонів населення. Тобто, уявіть собі до, знаєте, рівень менеджменту там, да? Коли, ну, я теж походжу, до речі, по Степанову, там, да? не найгірший, він прийшов. Це, я говорю, що загальне про уряду. Знаєте, коли уряд приходить, а ви знаєте, а ми не можемо дістати через те, що всі країни захищають свої інтереси і своїх громадян. Оце так новина, знаєте, для нашого уряду було. Це було. Нам вже обіцяли, що буде. Питання в тому, дивіться, на якому етапі ми втратили? Ну, не зробили того, що потрібно. А так вони нічого, ну, так вони ще середньої літа треба було робити. Нетаньяху не злазив з телефону Pfizer, скільки там, вже з початку літа він там не злазив. І вночі буде він. Так, вони закупили вакцину, так, за підвищеними цінами, вони закупили, але це зробили. А що значить за підвищеними цінами? Нам, до речі, про ціни ніхто не каже. Нам кажуть про те, що це комерційна таємниця. Це закрита інформація для багатьох країн. Для багатьох країн. Ізраїльську чому ціну ми там приблизно 47 доларів знаємо. Добре, пані Олено, тоді до вас таке запитання. Я перепрошую, Тарасе. А я закінчу, Там, тут дивіться, там, да, тобто рівень менеджменту, знов таки згадувана Швейцарія. Швейцарці розуміли, що вакцини у них немає. Вони не вигадували, ну, уявіть собі рівень швейцарських технологій і швейцарської медицини. Вони не вигадували велосипед. Вони розуміли, що вакцини у них не буде. Але вони побудували лінії для того, щоб можна буде взяти AstraZeneca, не знаю, там когось там, може Pfizer і так далі. І тепер у них є. І це вони зробили за півроку. Абсолютно підйомне питання для нашої країни. Але цим ніхто не займався там, да? Ходили. Я пам'ятаю ці всі історії. У мене пам'ять добра. Пане Тарас, нас, до послів дуже мало часу до реклами. Тобто провал, колапс державного управління рівня гірше, ніж Зімбабве в Гані. Зрозуміло. Пане Андрію. Будь ласка. Мы живем в стране количественных показателей. Как только мы от количества переходим к качеству, у нас, к сожалению, нас кидает в крайности. Мы внедряем локдауны, при этом не внедряем программы инфекционной безопасности в социально-критических объектах. Мы беремся за вакцинопрофилактику, но не отрабатываем логистику, не подготавливаем систему. И самый главный вопрос, чем отличается процесс вакцинопрофилактики при COVID-19, например, от процесса вакцинопрофилактики при других вакциноуправляемых инфекциях? Ничем. Поэтому можно осудить, что на сегодняшний день у нас этот процесс действительно проваленный. И хочу обратить внимание, да, потому что у нас действительно постоянно вспоминают министра, хотя к нему есть большие претензии, но с 2018 года за вопросы инфекционной безопасности в Украине отвечает на сегодняшний день главный государственный санитарный врач Виктор Ляшко. Где он пропал? Почему он не несет ответственность, персональную ответственность, потому что такое количество фейков, которые он конкретно распространяет, и неадекватных мероприятий, я считаю, что он должен нести не только административную, но и уголовную ответственность на сегодняшний день. Еще я хотел бы обратить внимание, что все наши мероприятия, к сожалению, со стороны кабинета министров Украины идут на удорожание пандемии. Мы увеличиваем количество коек, мы увеличиваем количество закупок, но никто не думает, как действительно предотвратить цепочку распространения инфекций. Я согласен, что в нашей стране, к сожалению, у нас тестируют ради тестирования, ради цифр. Не нужно тестировать ради цифр. Тестировать нужно только ради того, чтобы выявлять контактных. Контактных нужно выявлять ради того, чтобы им создавать условия, чтобы они уходили на самоизоляцию. Вот только такими методами, как нам показали азиаты, те же самые китайцы, что они действительно изменили ход пандемии в своей стране. Дякую, почули. Пане Миколо, підсумовуємо, бо за хвилину йдемо на рекламу. Чому провалили вакцинацію?
На якому етапі? Ну, я считаю, что еще раз повторюсь, что сделано для этого не было абсолютно ничего. И вот то, о чем говорили коллеги, тот же план вакцинации, тоже контрактование. Я считаю, что я не собираюсь сейчас быть адвокатом министра, но это общая проблема, которой должен был заниматься кабинет министров. И когда вот, знаете, по разным вопросам, когда спрашивают, а вот если заменить этого министра, там изменится ситуация? Изменится ситуация, если поменять премьер-министра и полностью изменить политику, менеджмент, систему государственного управления вернуть нормальную. Потому что система на сегодняшний день, она абсолютно неуправляема и реальных, скажем, рычагов для управления, в том числе и в медицинской сфере, их явно недостаточно. Мы это видим по очень многим показателям, на мой взгляд. Поняла, Анна. Ви знаєте, я хочу сказати, що з наступного тижня парламент починає свою роботу. На превеликий жаль, у нас чергові засідання будуть присвячені розгляду спаму. На позачергових, так. Чи буде про ковід? Тому будемо проводити максимально. І у вівторок вже запланували, і на четвер плануємо. Ми будемо робити позачергові засідання, тому що в нас на порядку денному дуже багато питань, які стосуються і підтримання економіки, час, і соціальних питань. І я хочу сказати, що якщо буде потрібно з боку парламенту ухвалення рішення стосовно виділення коштів, підтримка якогось урядового рішення, ми завжди це зможемо зробити. Почули, завершили, дякую. Чи є ці кошти, звідки їх брати? Дуже коротко, Кіра. Парламент робив все зі свого боку для того, щоб країна була готова. Кошти виділили, всі законотворчі проекти були. Саме тому наступного тижня на позачергових ми викликаємо міністра Шмигаля і, звичайно, міністра охорони здоров'я, щоб вони розказали, який план. Ми знову почуємо про якийсь план. Дякуємо, шановні гості, за дискусію. Ми зараз мусимо перерватися на коротку рекламу. І наступна частина буде присвячена Донбасу, бо це теж ще одна війна.